Він роками приваблює туристів, режисерів і звичайних подорожніх. До нього спеціально приїздять на фотосесії десятки пар, а художники знаходять у ньому свій шарм. Усе це про єдиний вцілілий дерев'яний будинок архітектора Владислава Городецького на Черкащині. Йому вже 130 років, та зараз він під загрозою знищення. Чому? Дізнавався Станіслав Кухарчук. Целоможне – справжня туристична родзинка у центрі України. Тут є гори, ріка і такий унікальний православний храм, який поєднує в собі бароко, готику і навіть мавританський стиль. Наприкінці 19 століття свій слід в селі залишив і відомий київський архітектор Владислав Городецький. За його проєктом звели лікарню з кількома корпусами та будинком для персоналу. Тут архітектор уперше в житті почав працювати виключно з деревом. У первісному вигляді зберігся лише будинок для лікарів. Не обійшлося без візерунків, притаманних Городецькому. Дерево прикрашає давньоруське різьблення. Це не російська різьба, це руська різьба. Унікальність її заключається в тому, що, ви ж зверніть увагу, це не вирізблено, а це просто накладання фігурних дощечок одна на другу, і ми отримали отаку картинку. У проєкті Мошинської лікарні вирішальну роль відіграло хобі архітектора, розповідає краєзнавець Микола Якименко. Він був заядлим мисливцем. А до 1917 року власницею Мошно-Городищенського маєтку була внучка графа Михайла Семеновича Воронцова, Катерина Балашева. Її чоловік був головним єгерем царя. І от Городецький, як заядлий мисливець, приїздив в Мошни на полювання. Профільного призначення за 130 років існування будинок не змінив. У ньому і зараз живе родина медсестри. Займають одну з чотирьох кімнат. В іншій іде підготовка до зйомок фільму. З 19 століття в будинку змінилось хіба опалення. Камін тут вже не топлять. Пан Сергій зізнається, втомився від зйомок та екскурсій. Та й косметичний ремонт провести в оселі немає права. Для жильців не можна. Ну, на балансі в лікарні. Хотів, що все таке всередині, якийсь ремонт як зробила, але по наружі ні, бо йде на балансі. Відремонтувати будівлю не може і сільрада. Будинок, хоча офіційно і не внесений до реєстру архітектурних пам'яток, але довіряти ремонт звичайним будівельникам чиновники побоюються. Та й справа ця не дешева. За попередніми підрахунками, реконструкція будинку Городецького коштуватиме понад 5 мільйонів гривень. Душа болить не тільки за це приміщення, душа болить і за багато інших архітектурних пам'яток, які, на жаль, ні у центральної влади, ні в місцевої влади не доходять ні руки, ні фінанси. Вихід із ситуації начебто знайшли. Будинок в оперативне управління планує взяти Черкаський національний університет і створити там музей. Гроші ж на реконструкцію обіцяють знайти обласні чиновники. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаська область.